Доброго дня, Україна! Я міський голова Черкас, той міський голова, якому президент передавав привіти. Знаходжуся якраз в тому місці, в центрі України, на алеї, де вперше пан Зеленський заявив, що буде балотуватися в президенти. Якраз це починалося з Черкас. І я коротко хочу сказати, пане президенте, я думав, що коли ви переможете, в країні буде закон один для всіх. Прийде весна, нас зелено, і будемо саджати. Тільки не міських голів, а корупціонерів. Я думав, що ви будете садити за кнопкодавство. Я думав, що ви будете садити своїх соратників за велюр. І ви знаєте, ми готові відповідати. Але тільки після ваших однопартійців. А зараз, як у тому фільмі про Крим, черкаси будуть чинити опір. Запам'ятайте, Черкаси – вільне козацьке місто. І якщо потрібно об'єднати Україну, ми об'єднаємо Україну. І пам'ятайте, ніхто в житті не здолав Черкаси, не здолав Холодний Яр, не здолав дух Богдана Хмельницького і Тараса Шевченка. Пам'ятайте це.